Кредит на придбання двох сміттєвозів для СКП «Комунальник». Саме це питання стало найгострішим під час обговорення змін до бюджету на профільній депутатській комісії Смілянської міськради 12 лютого. Адже проблема вивозу сміття в місті постала на початку цього року. Тоді компанія «Умвельт Україна» ще 3 роки, згідно з договором підряду, регулярно здійснювала вивіз твердих побутових відходів у місті, повідомила про розірвання угоди з 1 березня цього року. Тож перед смілянами постала дилема – або терміново знайти нового підрядника, або ж кошти на придбання двох сміттєвозів для місцевого підприємства. Депутати вирішили піти другим шляхом. Спочатку на засіданні комісії рекомендувала сесії виділити 120 тисяч з бюджету міста на закупівлю сотні новеньких контейнерів для збору сміття, аби змінити ті, які забере попередній підрядник після розірвання договору. А ось думки депутатів щодо виділення коштів на придбання сміттєвозів розділились. Адже два сміттєвози можуть стати як порятунком для смілян, так і згубною причиною банкрутства найуспішнішого і єдиного прибуткового комунального підприємства «Сміли». Це перше питання – це все-таки мусоровози. Я хотів би, щоб кожен з вас підійшов до цього питання з точки зору економіки. Саме елементарна економіка – це, можна сказати, дві цифри. Перша цифра – це сплата за одну машину в місяць. Це 49 тисяч гривень. Олег Олександрович, правильно я кажу? Да. У нас дві машини – це 98 тисяч, тобто 100 тисяч гривень. Прибутковість складає в місяць близько 60-70 тисяч гривень. Це говорить про те, що якщо ми беремо дві машини, то щомісяця треба від 30 до 40 тисяч комунальнику десь знаходити кошти, вільних коштів, і сплачувати це. І це напроти 5 років. Чи зможе це зробити комунальне підприємство? Сумніваюсь. І єдине підприємство, яке зараз в нас приносить прибутки, ми його просто заженемо в глухий кут. Та все ж на засіданні були і ті, хто мав іншу думку. Зокрема, донедавна секретар ради і виконуючий обов'язки міського голови, а нині депутат міськради Віктор Федоренко вкотре наполягав на оформленні підприємством чималого кредиту. Тут ми вже третій раз міською радою говорив, на тобі гроші купляй, я не буду. Що таке за принцип? Що таке 20 тисяч на рік розвивати підприємство в місяць? Та керівник комунальника Сергій Ананко навів депутатам свою арифметику. Вона виявилася доволі простою. Якщо нині придбати одну машину коштом міського бюджету, не заганяючи успішне на сьогодні підприємство кредитними зобов'язаннями в банкрутство, то вже за 7 місяців на зекономлені кошти СКП «Комунальник» зможе придбати ще один сучасний сміттєвоз самостійно. Поки що, з початку березня, смілянські комунальники готові, аби зберегти власне підприємство, працювати на одній машині навіть у дві зміни. Аргументи керівника виявилися переконливими, і депутати, котрі вже готові були поповнити статутний фонд підприємства для оформлення фатального, за словами директора комунальника кредиту, дослухалися до Сергія Ананка. Будемо сподіватися, що здоровий глузд переміг. І невдовзі тверді побутові відходи у Смілі вивозитимуть новеньким МАЗом білоруського виробництва, збираючи гроші на інший, не менш необхідний місту.